Вітаю! На телеканалі «UA Житомир» випуск новин, у студії Леонід Харшан. У Житомирському обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф розповіли, що зміниться після запровадження з 1 вересня нових правил виклику швидкої. Дмитро Поліщук докладно. На цьому відео перелік випадків, коли потрібно викликати швидку допомогу. Він вступив у дію з 1 вересня цього року. Серйозних змін у порівнянні із аналогічним переліком зразка 2009 року немає. В роботі екстремедичної допомоги нічого не міняється. Тобто, в 1 вересня вона вступила після громадського обговорення, в якому фахівці екстремедичної допомоги не приймали участь. В принципі, в основному цей список не змінився. Просто-напросто. Там 2-3 додавлення є, тобто воно, ми як працювали, так і будемо працювати. Він не змінився. Тобто наша задача в першу чергу надавати екстрену медичну допомогу населенню. Екстрену. Тобто це і вуличні травми, і анафілактичні шоки, і це всі види отруєнь, це укуси, і змій, і тварин, це дитяче населення. Це не констатація біологічної смерті. Тобто ми від цього не вступаємо, тобто список в принципі нічим не змінився. Він майже той самий лишився. Викликів дуже багато. Є виклики частково непрофільні. Ось зараз їм потрібно просто зняти кардіограму, тому вони в поліклініку не хочуть йти. Але люди навчилися викликати. Вони викликають на тиск. Погано. А це за фактом, коли приїжджають, кажуть, мені потрібно кардіограму зняти. П'яних. Ось п'яних потрібно, щоб зі швидкої допомогли нам забрати. Допомагала б поліція. Тому що приїжджаєш, диспетчерська приймає, запитує. Запитайте, чи дійсно він п'яний. Люди не хочуть. Ось приїжджайте і розбирайтеся, п'яний він чи не п'яний. Ти приїжджаєш, а це, вибачте, бомж, якого потрібно тягнути. І приймають його тільки в наркодиспансері. Це потрібно годину витрачати часу, щоб доїхати в нарколікарню і здати хворого. Зарплата, яка була мізерна, така і залишилася. Водій у нас 4 тисячі, а фельдшер, маючи стаж, ось я маю стаж, отримую 5 тисяч. А це, вибачте, на наші гроші, це не гроші. Зараз зі скороченням бригади нас зараз 12 машин на лінії. Це до 10 викликів на бригаду. Так, за словами Анатолія Сови, не змінилася специфіка роботи швидкої допомоги і під час констатації біологічної смерті хворого на дому. Вже 3 роки бригади не виїжджають на подібні виклики. Це робота дільничних лікарів. Дмитро Поліщук, Ігор Грач, UA Житомир. Купи сміття, порожні пляшки та аварійні гірки. Такий вигляд має дитячий майданчик на вулиці Київській у Житомирі. Чому діти граються серед непотребу, з'ясували наші кореспонденти. Дитячий майданчик знаходиться в глибині двору поблизу двох гуртожитків. Його побудували у 2014 році напередодні виборів до Верховної Ради. Куди ви звертались з приводу того, що не прибирається ця територія дитяча? Ну, в благоустрій звертались ще в ЖЕК. ЖЕК підтвердив, що це не їхня територія, документально це було показано на бумагах. ОСББ також не несе ніякої відповідальності за прибирання цієї території. Ось, а благоустрій сказав, що це нічия територія, тому вони теж цим не займаються. Наша мусорка – це... Взагалі вона чистенька, порівняно з цим майданчиком. Такого не має бути, діти граються тут і граються серед пляшок, порожніх і непорожніх навіть, як ми теж бачимо. Ось, в аварійному, взагалі-то аварійна ситуація з самим майданчиком, до якого немає нікому діла. Цей майданчик, як бачимо, він в аварійному стані і це напрягає. Ми коли ще, я думаю, що, не дай Боже, звісно, можемо побачити цей майданчик, але вже в іншому ракурсі, коли щось тут станеться. Так зазвичай буває, коли грім вже гряне, тоді знаходяться ті, хто відповідає за це, ті, хто щось не доробив, не зробив і не побачили, що ця територія, в принципі, непридатна для того, щоб діти тут гралися. Ми готові цю роботу виконувати. Для цього в нас є усе необхідне в комунальному підприємстві. Є техніка, є люди, спеціалісти. Ми готові, але потрібно фінансування. Щоб було фінансування. Було здійснено інвентаризацію всіх дитячих майданчиків, які розміщені на території міста Житомира. Загалом кількість була 383 штуки.
Всі ці майданчики було зафотографовано і включено в єдину таблицю, яку передано з листом до управління житлового господарства та виконавчого комітету Житомирської міської ради з пропозицією розглянути цю інформацію та доручити управлінню житлового господарства, у якого є технічний відділ, здійснити контроль кожного майданчику, провести технічне обстеження в разі виявлення якихось об'єктів, які можуть нести загрозу, включити їх в демонтаж, демонтувати, як назву, безхазяйні, які не стоять на балансі жодного підприємства, розглянути можливість поставити на баланс до комунального підприємства або територіально, це ЖЕК, або до якогось іншого підприємства. Полягає питання, що міський бюджет має передбачити відповідні видатки для того, щоб їх взяти на баланс і обслуговувати. Ну, поки таких видатків, просто їх немає. Відповідно до реєстру, проведеного управлінням з благоустрою міської ради, у Житомирі налічується близько 100 безхозних дитячих майданчиків. Гроші на утримання та обслуговування міська рада планує виділити тільки на 8. Леонід Харшан, Віктор Підвисоцький, новини ЮА Житомир. Новий навчальний рік розпочався. Басейн на території дитячого садка номер 25 у Житомирі не працює. У липні його передали на баланс дитячого садка і наповнили водою. Нагадати, що здати басейн в експлуатацію не могли 5 років. На даний час басейн по вулиці Борисатена переданий на баланс НВК номер 25 управління освіти Житомирської міської ради. Звичайно, що тепер постає питання ефективної експлуатації цього об'єкта, оскільки кошти міського бюджету вкладені і все інше, ми вправі думати, яким чином найбільш ефективно його використовувати. Було проведено декілька зустрічей з зацікавленими структурами, в тому числі з нашою дитячою спортивною школою. Вивчалися різноманітні напрямки його можливого використання. З тим, щоб зберегти, звичайно, його основне спрямування – це басейн. І плюс ще ефективно використати ті приміщення, які там також є. Там ще є спортивні зали, які можуть бути пристосовані для занять різноманітними видами спорту. Ми не будемо заперечувати, якщо якомога буде більше можливостей для міських дітей, але при тому там буде існувати у вільний час комерційна складова для тих самих суб'єктів підприємництва. Тому що утримувати об'єкти такі досить дорого для міських. Бюджету. Тому ми хочемо розглянути пропозиції зацікавлених осіб. Вони його беруть на утримання, гарантують місто ось такі-такі послуги для міських дітей, а далі використовують уже з відповідною комерційною складовою. Але перш за все ми зацікавлені в тому, щоб діти міста могли там плавати, займатися спортом. Це будівля спорткомплексу на території дитячого садка номер 25, де ми намагались взяти інтерв'ю. Ми інтерв'ю не знімаємо, розкажу чому. Тому що директора на місці немає. Ви знаєте, що телебачення приходить, директор має про це знати. Басейн, вона може відповісти лише по цьому питанню. Чому? Тому що басейн не належить НВК 25. Але на балансі, так? Так, його просто приписали до нас на баланс. Тому я можу вам відповісти не те, що потрібно, тому, бо я не володію інформацією, розумієте? Наскільки я знаю, що там проводились ремонтні роботи, вони ще не закінчені. Оце останнє те, що було відомо. Як справи після літа, не скажу вам. Ми намагались побачити, в якому стані зараз басейн і спортзал. Охоронці побачили, як ми виходимо з відеокамерою з машини, і відразу зачинили перед нами двері. Отже, нас до приміщення не пустили. Сергій Багінський, Олександр Данилюк. Новини ЮА Житомир. На цю годину це вся інформація. Якщо ви стали свідками подій, повідомляйте про них до бюро новин телеканалу ЮА Житомир за номером 413390. Також слухайте наші новини на обласному радіо «Житомирська хвиля» о 17.10 та о 17.50. Слідкуйте за подіями на нашій сторінці у мережі Facebook. Наступний випуск новин о 19 годині, а зараз прогноз погоди.
За інформацією синоптиків, завтра, 4 вересня, у Житомирі та області передбачається сонячна і спекотна погода. Без опадів. Вітер південно-східний 2-4 метри за секунду. Температура повітря по області вночі 16-18 градусів тепла, в день 26-28. У Житомирі вночі температура повітря становитиме 18-20 градусів, в день 27-29 градусів із позначкою «плюс».